машины, делаем салфетки 5 на 5, 7,5, 10 на 10, 4, 8, 12 слоев из марки. Автоматическое производство. То есть сегодня в наших больницах в основе своей покупают марлю, сестрички сидят, режут и вручную все это сворачивают, в биксы, в старом оборудовании советском еще стерилизуют и подают на операцию. Здесь у нас это все автоматизировано, дальше вы посмотрите, что как будет. Саме так розпочав екскурсію підприємством комерційний директор ТОВ «Фірма Технокомплекс» Володимир Артеменко для голови Черкаської ОДА Сергія Сергійчука. Ця компанія заснована у 1992 році. Спочатку працювали лише як дистриб'ютор одноразових медичних виробів. Фактично стояли у витоку формування ринку цієї продукції. Згодом і самі почали виготовляти одноразову продукцію під торгівельною маркою «Славна». В 98-м году мы сделали, запустили первое производство одноразовых гинекологических стерильных наборов. И мы считаем, 98-й год – это начало нашей производственной деятельности, которую мы всегда ставили своей целью. Спочатку потужності виробництва розміщувались лише на території модернізованих корпусів Смілянської швейної фабрики. Тут встановлено високопродуктивне устаткування, яке призначене для виготовлення медичних виробів одноразового застосування у великому асортименті. Безпосереднього виготовлення медичних виробів проводиться на розкрійній, швейній, складально-пакувальних дільницях, дільниці по випуску медичних шапочок, масок, бахіл та дільниці лиття виробів з пластмас. Крім фабрики, тепер у Смілі технокомплекс розмістив іще свій завод. Дуже производит одноразовую медицинскую продукцию. Здесь имеется стерилизатор, газовый стерилизатор, который стерилизует медицинскую продукцию, и она уже готова к использованию непосредственно в медицине. То есть наша компания имеет полностью закрытый цикл производства медизделий. От материалов закупаются материалы, комплектующие. Здесь производится продукция, стерилизуется и распространяется через дистрибьюторов украинских и дилеров по территории всей Украины. Говорить о уникальности. Мы делаем операционные комплекты для всех типов операций. И многие наши лечебные учреждения отказались от более дорогих импортных комплектов и перешли на использование наших операционных стерильных комплектов. Это первое. Второе – марлевое производство. То есть сегодня из марли у нас производятся салфетки, стерильные, нестерильные, спонжи марлевые. У нас это все автоматизировано и имеет большой спрос на рынке Украины. Уся продукція ТОВ «Фірма Технокомплекс» виготовляється на унікальному високопродуктивному обладнанні спеціального виробництва, аналоги в якому в Україні не існує. Високу якість продукції забезпечують і використання найсучасніших матеріалів. Товариство постійно збільшує своє виробництво і, відповідно, розширює штат своїх працівників. На сьогоднішній день тут, в Смілі, працює около 500 чоловік. Спуском третьей очереди, которую вы видели сегодня, значит, тут еще будет дополнительно 200-250 рабочих мест организовано. З початком пандемії попит на продукцію торгової марки «Славна» значно зріс, зізнається керівник підприємства. Ми завжди производили продукції для защиты докторів від інфекцій. У нас це противоепідеміологічні комплекти, антиспідовські комплекти. І реально в цей момент, з початком пандемії, вони мали великий спрос. Ми обезпечили. К нам обратилась полиция Украины, национальная полиция Украины. Мы обеспечили все территориальные медобъединения областей Украины, полицейских, полностью защитой докторов. Ну и, естественно, все ведущие клиники, институты, все обратились к нам, потому что границы были закрыты. Китай не поставлял ничего, то у нас, конечно, был большой спрос. И мы работали практически круглый месяц. То есть выходных практически не было. Діяльність підприємства, що виготовляє одноразову медичну продукцію, дуже важлива. Керівник області зазначив, дуже задоволений, що таке виробництво діє на Черкащині. Зі свого боку, гарантує всіляку підтримку керівництву технокомплексу. Реалізація і такого виробництва дозволить забезпечити медичні заходи не тільки в Черкаській області, а загалом по Україні. З того, що я почув від власника підприємства, вони мають амбітні плани по розвитку. Це вже друге їхнє виробництво, воно розширюється, їхня вартість і якість дуже гарна і вважаю, що вище, ніж за китайські аналоги. Дуже приємно, що сучасні технологічні
підприємства створені і розвиваються в Черкаській області. Працюють реальні інвестори, які вкладають кошти у виробництво, в розвиток технологій на Черкащині. Це дуже важливо. Люди бачать розвиток, що регіон розвивається. Йдучи на посаду голови адміністрації, я, перш за все, вважав і вважаю за необхідне реалізувати ті настанови, які ставив президент по розвитку Черкаського регіону, складовою частиною, значною якої є залучення інвесторів у розвиток громади, розвиток області. Особисто буду сприяти кожному такому інвестору, який буде створювати білі бізнес-проекти. Наразі ми плануємо створити при Черкаській облдержадміністрації раду інвесторів, де будемо продовжувати співпрацювати з діючими інвесторами та залучати нових амбітних інвесторів. Тож у такого рівня продукція, яка виробляється під торговою маркою «Славна», є великі перспективи тримати лідерські позиції на ринку одноразових медичних виробів. В час пандемії особливо цінним є оперативність виготовлення продукції, її висока якість та рівень захисту.